Вітаю в ефірі новини АТН, в студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Мы, мужчины, должны защищать свою родину. Родину, как говорится, не выбирают. Родина моя Украина. Харків відправляє на збори резервістів. Мова йде про резерв першої черги. Це добровольці або військові, які вже мають бойовий досвід. Вираховано ринкову вартість транспортного засобу на ринку Німеччини для нас не составить проблем. Пропускні пункти підготовлені до напливу нерозмитнених автомобілів. Обдурити митників, надавши неправдиві дані з приводу вартості автівки, не вдасться. Ну, зимой полседьмого, когда я вышел с собакой погулять, я вышел со стенки уезжать на работу. Дым валил с квартиры, из окна. Если бы вовремя не вызвали пожарную команду, то дома пожить не было. Ранкова пожежа забрала життя 80-річної бабусі. Старий будинок міг спалахнути як сірник, аби не пильність сусідів. Отже, деталі. У Харкові вже почали відправляти резервістів на збори. Мова йде про резерв першої черги. Це добровольці або військові, які мають досвід. Сьогодні в обласному військкоматі зібрали десантників. Більше 40 чоловік. Місця призначення, військові частини, в яких пройдуть збори, не повідомляються. Яка ситуація у Харкові та з яким настроєм військові йдуть на службу? Репортаж Наталії Білокудрі. Тапочки обязательно взял, потому что душ еще никто не отменял, мы должны быть чистыми. Ну, из вещей как бы все, много не наберешь, потому что все в основном выдают в воинской части. Форма, ХБ, ботинки, шапка, бушлат, все выдается в воинской части. Поэтому взял самое необходимое. Старший сержант Володимир Марков показує рюкзак, який бере з собою на збори. Коли з військкомата прийшла повістка, ні хвилини не вагався, каже чоловік. У 2014-му він з побратимами стояв під Луганськом. Марков – десантник, тому повертається в рідні війська і вже на командну посаду. На зборах зустрів бойових товаришів. Тож, каже, настрій піднесений. Зізнається, і на роботі, і в родині його рішення сприйняли спокійно. Навіть моє согласие, можна сказати, ніхто не спрашував, тому що ми люди воєнні. Мені дали бойову повістку, і от з бойовою повісткою я прийшов сюди для відправки. Сегодня уезжаем. Как родные отнеслись и на работе? Ну, родные, так сказать, так как я уже год уже, как я сказал, уже отслужил, поэтому к этому моим родным уже не привыкать. Но это был год, а это, извиняюсь, там каких-то 20 дней, поэтому никаких там проблем или претензий ко мне не было. Мы, мужчины, должны защищать свою родину. Родину, как говорится, не выбирают, родина моя Украина. З моменту запровадження військового стану в Харківському обласному військкоматі не стихає телефон. Колишні атовці дзвонять самі і хочуть допомогти державі у скрутний час. За словами військових, вже у неділю вони відправили першу бойову команду резервістів на збори. І люди продовжують йти. Про уклоністів навіть не йдеться. Навпаки, доводиться відмовляти тим, хто прийшов. Сюди прибуває не тільки та кількість чоловік, кого ми відбираємо, а й резерв обов'язково повинен бути. Тому ми дивимося, перевіряємо, дивимося настрій всіх, ну і, звичайно, вже відбираємо кращих із кращих. Але, ну, будемо так казати, неправильно, тут всі кращі. Навпаки, навіть приходиться декому казати, що хлопці, почекайте, буде слідуюча команда, візьмемо слідуючу команду, тому що досить багато бажаючих. Десантно-штурмові війська з Харкова сьогодні відправляють порядка 40 чоловік. Збори триватимуть 2 тижні, якщо не буде загострення в зоні бойових дій. Всього з Харківського регіону до ЗСУ на навчальні полігони відправлять близько 400 чоловік. Далі черга резервістів другої черги. Їх вже більше 1000 чоловік. Це так звані підрозділи територіальної оборони. Протягом 2 тижнів до 22 грудня будуть проведені однодневні перевірочні збори з особовим складом бригади територіальної оборони, які призначені до цього підрозділу територіальної оборони. В цілому ж ситуація у Харкові контрольована, запевнили силовики. Під посилену охорону взяти близько 400 об'єктів критичної інфраструктури. Це вокзали, аеропорт, метрополітен та комунальні підприємства. Також на виїздах та в'їздах в місто почнуть працювати 27 мобільних постів. Їх створили на час дії військового стану. Це не блокпости, як то кажуть. Це пости, де несуть службу співробітники поліції для посилення контролю за і безпекою дорожнього руху також, і превентивні заходи, і розкриття злочинів, зв'язаних зі зброєю, незаконним обігом зброї, інших речовин. Що стосується прикордонної служби, тут статистика з моменту запровадження військового стану така. Перетнула державний кордон 6213 громадян Росії, із них 218 було не пропущено. Решта – це жінки, діти, люди похилого віку або особи, які мали підстави для перетину кордону. Також правоохоронці посилили патрулювання і в самому Харкові. Кожного дня стежити за безпекою на вулицях міста виходить більше 1000 патрульних поліцейських. Це на 400 співробітників більше, ніж до запровадження ВП у Харкові. Наталія Білокудра, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості». Жваве обговорення нового закону про так звані «євробляхи» не вщухає. Від закону про розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією багато хто з господарів цих автівок очікував компромісу, але мають багато питань щодо використання нових правил на практиці. Перша розмитнена за новим законом автівка на номерах іноземної реєстрації вже їздить містом. У процесі розмитнення наразі ще близько 50, повідомив виконуючий обов'язки начальника Харківської митниці. Натомість всі пропускні пункти підготовлені до напливу ще не розмитнених автомобілів. Обдурити службу, надавши неправдиві дані з приводу вартості автівки, не вдасться, кажуть фіскали. На сьогоднішній день ми в повній мірі користуємося такими довідковими ресурсами, як Schwacke, як mobile.de, тому вирахувати ринкову вартість транспортного засобу на ринку Німеччини для нас не составить проблем. Водночас, кажуть власники так званих «євроблях», у ці проблеми є і зворотній бік. Так, каже Роман Старченко, багато хто купив собі машину і вже встиг відремонтувати, а як тепер це довести – невідомо. Очень много людей покупали их с дефектами. Где-то там была она ударена, может быть, там дефект коробки или еще что-то в этом роде. Сейчас же человек, соответственно, этот автомобиль сделал, вычухал его, он у него красивый, нарядный, отремонтированный. И когда он приезжает на таможню и указывает цену, за которую он ее купил, ДФС начисляет такие суммы за автомобили, которые просто ни в какие рамки не идут. Загалом, щоб розмитнити автівку на іноземній реєстрації, власник має 180 робочих днів. Наразі після набрання законом чинності ще діють пільги. Так, протягом 90 днів акцизний податок зменшується на 50%. У наступні 30 діб знижка становитиме 30%. Потім треба буде сплачувати податки у повному обсязі. Штраф за нерозмитнене авто сягатиме суми 178 тисяч гривень. Для процедури розмитнення не потрібно буде викликати іноземного резидента, на якого оформлене авто. Достатньо мати при собі документи, що свідчать про передачу прав власності на машину, додали у фіскальній службі. За один день митні пункти області зможуть пропускати до 100 автівок. Ними можуть скористатися не лише харків'яни, а й мешканці будь-якої області і навпаки. За необхідності фіскали обіцяють відкрити додаткові пункти пропуску. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевідення «Новості». У центрі міста згоріла квартира в старому будинку. Літня жінка загинула від чадного газу. Інші мешканці двоповерхівки не постраждали. Деталі в репортажі Аліни Курлович. Усі квартири заповнені димом, а у під'їзді навіть зараз неможливо знаходитися через сильний сморід. Люди сидять у темряві та потроху ліквідують наслідки пожежі. Здебільшого вичерпують воду, якої зранку у квартирах було по коліна. Залило повністю лестницю, залили пожежники. Води було сантиметрів, я знаю, 15-10, повністю. Вибирають, ось зараз у кого. Все полностью. Натяжной потолок аж нагнулся. Где сейчас электричества фактически нету. Только везде в комнате есть, электрики сделали, а здесь нет, потому что идет полностью вода. Оттуда виливається. Артур Новіков був одним із тих, хто перший побачив дим, що валив із квартири сусідів, та викликав надзвичайників. Каже, добре, що вони швидко приїхали. Зима пол-седьмого. Я вышел с собакой погулять, я вышел сосед выезжать на работу. Дым валил с квартиры и с окна. Если бы вовремя не вызвали пожарную команду, то дома пожег не было. А ось сусід Артура, Ігор, сьогодні ночувати вдома не збирається. Каже, мабуть, доведеться на роботі. Опалення він замінив на електричне, тому вмикати поки що не можна. А у ванній кімнаті досі по стінам стікає вода. У мене тут дим був. Я вже вискочив кое-як. В дыму все. Вот дым отсюда валил. Вот видите. Все, вот кто-то будет все. Теперь идет. Все подходило. Та ці збитки, кажуть усі в один голос, ніщо. Найгірше, що загинула їхня сусідка, 80-річна бабуся. За неї гляділа донька та навіть винаймали доглядальницю. Проте вночі вона залишалася сама. Літню жінку знайшли на підлозі. Медики предварительно констатировали гибель от отравления угарным газом. И дело в том, что я уже говорил о том, что помещение было наполнено дымом. Площадь пожара составила около 40 квадратных метров, это в одной из комнат. Как я уже говорил, это конструктивные элементы перекрытия, перегородки, стены, ну и домашние вещи. Пожежу гасили більше 2 годин. Її причиною, як кажуть надзвичайники, найвірогідніше стало порушення експлуатації газової печі. Такий вид опалення ще досі зустрічається у старих двоповерхових будинках. Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Далі у регіональному випуску. Авария была, я не знаю, там машин 6 милиции, наверное, было, я не знаю, сколько там. Обкружили, ну и все. Ніж як засіб виробництва. На вихідних у Харкові зафіксували кілька спроб пограбування власників авто. Для согрева, ну, звоню любимому человеку просто, и теплые слова согревают, вот. Еще пью кофе. Зима почалася. Синоптики запевняють, поки що вона не буде випробовувати на міцність людей, але тим, хто працює на вулиці, все одно буде непереливки. Він не має права таке говорити, тому що він 2 роки тут. Я відіграв за 13 років за «Шахтер». Я серцем і тілом своїм віддавав все себе. Всегда. Я терпів, всегда, болів, всегда. Я всегда кожну тренування подавався, всі знають. Обережно, нецензурна лайка. У Харкові дуже посварилися головні тренери «Шахтаря» та «Олімпіка». Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Два розбійних напади скоєно вихідними. Обидві події розгорнулися поблизу ринку Барабашова у різні дні. Предметом спокуси у зловмисників стали автівки на парковці, в яких вони намагалися поцупити особисті речі або ж за допомогою ножа вимагати гроші у власників. Чи вдалося правоохоронцям затримати зловмисників? Дивіться у репортажі Аліни Тюхай. У неділю просто посеред біла дня 48-річний чоловік, підійшовши до власної автівки, яку залишив на парковці біля ринку, та побачив в салоні незнайомця. Той вже встиг прихопити куртку та планшет, що були в машині. Втім, власник не розгубився і почав силоміць витягати непроханого гостя. Між чоловіками зав'язалась бійка, в ході якої, за інформацією поліції, зловмисник дістав предмет, схожий на ніж, та почав погрожувати ним. Тут до чоловіків під'їхав автомобіль «Шкода», туди заскочив невідомий і авто поїхало геть. Навздогін одразу кинулися поліцейські, яких викликали свідки пригоди. Приблизно за 30 хвилин правоохоронцям вдалося заблокувати «Шкоду» та затримати усіх, хто в ній знаходився. Зловмисники були затримані на парковці біля торгівельно-розважального комплексу. Під час операції був пошкоджений патрульний автомобіль. Патрульними було з'ясовано, що це були 2 громадяни України та 1 громадянин Грузії. Окрім пошкодженої автівки патрульних, постраждали ще декілька машин, що були припарковані на парковці, розповідають очевидці. Там аварія була, я не знаю, машин 6 міліції, мабуть, було, я не знаю, скільки там. Все обкружили, ну і все. Аналогічна подія трапилася днем раніше. Невідомий так само сів на парковці в машину до жінки і, погрожуючи ножем, намагався заволодіти її грошима. Злодія затримали перехожі. Наразі у поліції з'ясовують усі обставини подій. Аліна Тюха, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Чи слід продовжувати мораторій на продаж землі? Які мають бути ціни на газ? Ці питання мають сьогодні принципове значення у політичному дискурсі в Україні. Юлія Тимошенко закликає парламент продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Про це вона повідомила під час погоджувальної ради керівників фракцій і груп парламенту. Питання номер 1 – це введення мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Я просто прошу всіх лідерів фракцій. У нас є законопроект 5476, який зареєстрований, пройшов комітети, зареєстрований ще в 2016 році. Я просто вимагаю, враховуючи, що зараз збираються всі аграрії по всій країні приходити сюди до парламенту, і правильно збираються, і наша фракція підтримає сьогодні аграріїв в тому, щоб вони приходили негайно до цієї продажної Верховної Ради і вимагали пролонгацію мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Також Тимошенко звернула увагу на те, що треба зупинити підвищення тарифів на газ та прийняти постанову 6 фракцій, яка заборонить його подальше здорожчання. Політик запропонувала об'єднати всі законопроекти від інших фракцій, які стосуються питань мораторію на продаж сільськогосподарської землі і зупинення подорожчання газу, та вийти на консолідоване рішення парламенту. Антон Сушкін, агентство телевидения «Новости». Холоднеча і слизькі дороги. Перший тиждень зими харків'ян зустріне заморозками, снігом та ожеледицею. На вулиці суттєво похолодало, та стаціонарні пункти обігріву почнуть відкривати лише коли стовпчик термометра спаде до -20. А цього тижня, за даними синоптиків, стовпчик термометра впаде до позначки 11 градусів. Найгірше у зимові холоди людям, що працюють на вулиці. Для согрева, звони любимому человеку просто, и теплые слова согревают. Вот. Еще пью кофе. Я, честно говоря, не помню, сколько температура была, чтобы нужно было уйти. Птичка пока прогреется, шторку откроешь, более-менее тепло. А сколько нужно времени для того, чтобы прогрелась маршрутка? Час, может быть, 1,5. Прогрілась вся. Ці дні прогріваємо спочатку, а потім їдемо, коли вже тепло буде. Втім, коли вдень пригріває сонечко, зимові прогулянки навіть приносять користь. Малеча із матусями катаються на санчатах чи порпаються у сніжку. Во-первых, одягаємося потеплее, звісно ж. Ну що, як-небудь, там чай, кофе, щось таке. У нас дуже тепло в квартирі і дуже вовремя подали тепло, тому що ми знаходимося в центрі міста і у нас проблем з теплом взагалі немає в квартирі. У моєї тіті, вони живуть на сортировці, у них прохладніше, допустимо, скажімо так. За даними Харківського гідрометцентру, у вівторок 4 грудня стовпчик термометра вночі покаже від 7 до 9 градусів морозу, вдень від 1 до 3. Небо буде хмарним, місцями триматиметься туман, опадів не передбачається, на дорогах ожеледиться. У середу температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Опадів не очікують, а от у четвер вночі та вдень можливі невеликі опади. Місцями буде туман, ожеледиця та налипання мокрого снігу. Термометр вночі покаже від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У п'ятницю 7 грудня опадів не буде та збережеться ожеледиця. Температура повітря вночі від 3 до 8 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости». З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у Харківському зоопарку розповіли про теоретично першого його вірусу-носія – зелених мавп. Чим унікальні ці примати та як вони переносять вірус імунодефіциту людини, розповість Аліна Тюха. 1 грудня у світі відзначили День боротьби зі СНІДом. Наразі вчені все ще не можуть точно визначитися, як та де виник вірус імунодефіциту людини, хоча історія його розвитку вивчена більш ніж достатньо. Так, одна з теорій полягає в тому, що першими вірусоносіями були зелені мавпи. Ученые очень часто используют их в биомедицинских исследованиях, изучают их звуковую сигнализацию для проведения поведенческих экспериментов, проводят исследования резистентности к вирусам и используют тканевые культуры органов зеленых мартышек для создания вакцин. Науковці вважають, що за цією теорією вірус спочатку атакував саме приматів в Африці, а вже люди інфікувалися, з'ївши м'ясо заражених тварин. Зеленые мартышки – это природный резервуар вируса иммунодефицита обезьян, так называемого СИВ, который сходен с вирусом иммунодефицита человека, ВИЧ. При этом зеленые мартышки могут жить с вирусом без развития иммунодефицита. СИВ пребывает в их организме незаметно, не причиняя абсолютно никакого вреда здоровью. Ученые выявили, что данный вирус вступил во взаимодействие с клетками организма предков всех зеленых мартышек, около миллиона. миллиона лет тому назад. З часом, каже Жанна Сивуха, різні види мав по-своєму еволюціонували. І в кожного з них склалася своя взаємодія і вироблення механізму співіснування з даним вірусом. У них СНІД не розвивається, а у людини ВІЛ неминуче призводить до СНІДу і безпосередньо до смерті. Тож, можливо, саме мавпи допоможуть і людині подолати підступний вірус. Аліна Тюха, агентство телевидения новості. Через те, що Донецьк окупований, футбольні дербі між двома донецькими командами «Шахтарем» та «Олімпіком» відтепер проходять у Харкові. І ось цього разу протистояння між цими командами у рамках української футбольної прем'єр-ліги закінчилося скандалом. Фундамент скандалу був закладений трохи більше місяця, тому коли ці ж команди зустрічалися також у Харкові у Кубку України. Тоді, 31 жовтня, «Шахтар» виграв кубковий матч 3-2. А на післяматчевій прес-конференції головний тренер «Шахтаря», португалець Пауло Фонсека, дозволив собі розкритикувати захисний стиль «Олімпіка». Це був нудний футбол. Було важко вскрити зону команду, яка не бажала грати, яка не грала, не атакувала. В першому таймі вони навіть не діставалися до наших воріт та поставили 10 гравців біля власної штрафної. Напередодні в чемпіонаті України у донецькому дербі між «Шахтарем» та «Олімпіком» була зафіксована нічия 2-2. Причому вийшла вона скандальною. «Олімпік» перемагав 2-1. «Шахтар» відігрався у компенсований час завдяки голу, забитому не за правилами. З положення поза грою. Головний тренер «Олімпіка» В'ячеслав Шевчук був вилучений за нецензурну лайку на адресу одного з тренерів «Шахтаря». Після матчу Шевчук, який найкращі роки своєї кар'єри відіграв саме за «Шахтар», загадав про жовтневу образу від Фонсеки і знов-таки з використанням ненормативної лексики. Фонсека сказал перед тем матчем, что играла одна команда в мой адрес. Мне было очень обидно, ребята. Он не имеет права такое говорить, потому что он 2 года здесь. Я отыграл за 13 лет за «Шахтер». Я сердцем и телом своим отдавал все себя. Всегда. Я терпел, всегда болел, всегда. Я завжди кожну тренування давався, всі знають. Але ж між Фонсекою та Шевчуком вже пробігла чорна кішка і, здається, післяматчевий коментар Фонсеки тільки посилив конфлікт. Я нікого не ображаю. Я поважаю всі стилі гри. Але якщо одна команда приїжджає сюди тільки захищатися, я не можу сказати зворотнє. Я не розглядаю це як недостатню повагу. Я розочарований, що тренер суперника вважає таким чином. Але є люди, які не мають багато говорити, а потім просити поваги. Краще закрити свого рота. Після прес-конференції Фонсека та Шевчук стали на підвищених тонах публічно виказувати закиди один одному та розійшлися в різні боки, не потиснувши руки. Віталій Лапскір, Юрій Вацильєв, агентство телевидения новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.